Знаменитий львівський скульптор, роботи якого знані у всьому світі – Антоній Юзеф Попель. Народився 13 червня 1865 року в містечку Щакова, що нині є дільницею міста Явожно у Польщі. Навчався у гімназіях Бродів і Львова. За прикладом старшого брата Тадеуша Попеля, що став відомим художником, вступив до Краківської школи образотворчого мистецтва. Потім продовжував студії в академіях мистецтв Відня та Флоренції. Після студії молодий скульптор повернувся до Галичини. У 1889 році він оселився у Львові. Його перша майстерня містилася під третім номером на площі Маріїйській, тепер площа Міцкевича. Потім скульптор знайшов приміщення для праці при монастирі Бенедиктинок, тепер площа Вічева. Професор політехнічної школи Леонард Марконі запросив Попеля на посаду свого асистента на кафедрі рисунку та моделювання. У 1901 році Попель став доцентом, а згодом – надзвичайним професором моделювання Львівської політехніки. Працював у жанрах меморіальної, монументальної, портретної, іноді релігійної пластики. За 20 з лишком років життя у Львові Антоній Попель створив велику кількість скульптур, більшість із яких, на щастя, вціліли до нашого часу. Тож перейдімося тепер вулицями Львова, де ще можна побачити твори Попеля та місця, пов'язані з його життям. У 1904 році на нинішній площі Адама Міцкевича спорудили пам'ятник цьому видатному польському поетові. Новий монумент став одним із символів Львова. У проєкті Попеля «Натхнення» у складній композиції вдало поєднані портретна статуя, алегоричне зображення крилатого генія і колона класичного ордеру. На цоколі з колоною – бронзова постать поета, повернута у бік генія, що подає йому ліру. Навпроти пам'ятника розташований готель «Жорж», збудований 1901 року фірмою Івана Левинського. За проєктом віденських архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера. Скульптурне оздоблення цієї споруди виконали Леонард Марконі і Антоній Попель. Антоній Попель спричинився також до оздоблення Львівської опери, збудованої 1900 року за проєктором архітектора Зигмунда Горголевського. Театр як ззовні, так і всередині наповнений низкою алегоричних скульптур. Головний фасад театру прикрашений скульптурною композицією Антонія Попеля «Радощі та страждання життя». Біля театру збудували величний дім промислового музею «Проспект Свободи, 20». Його портал колись прикрашала скульптурна група Попеля «Освіта, промисловість і мистецтво». Утім, після війни у будинку комуністи відкрили музей Леніна і знищили майже все оздоблення фасаду. Не лише герб королівського столичного міста Львова з коронами, але й статуї авторства Попеля біля входу та над вікнами. Алегоричні скульптури оголених жінок не пасували до образу творця більшовицької партії. У кінці 19 століття навпроти будівлі Галицького сейму, нині то університет Франка, були встановлені погруддя заслужених для міста діячів. Виконали їх скульптори Тадеуш Баронч, Леонард Марконі та Антоній Попель. За радянських часів їх, звичайно ж, знищили, і на цьому місці встановили пам'ятник Франкові. На початку ХХ століття за проєктом архітектора Владислава Садовського та за участі фірми Івана Левинського збудували новий залізничний вокзал. Новий двірець урочисто відкрили 26 березня 1904 року. З обох боків головного входу красуються алегоричні статуї «Торгівля і промисловість», створені Антонієм Попелем. А над порталом бачимо скульптури Петра Війтовича, які символізують Львів і залізничний рух. На нинішній вулиці Чернівецькій 1894 року встановлювали тріумфальну арку на честь цісаря Франца Йосифа І, який приїздив тоді до Львова. Архітектором тріумфальної арки був Карл Боублік. Її пластичним оформленням займалися скульптори Левандовський та Попель. Варто зазирнути і на вулицю Героїв Небесної Сотні, колишня Гвардійська. Кам'яницю під шостим номером оздоблюють елементи готики та скульптури грифонів і сов, тому її і називали «Кам'яницею під совами». Автором цього скульптурного декору, більшість з якого збереглася, був Антоній Попель. Від краєвої виставки 1894 року зберігся колишній палац мистецтв у Стрийському парку. Його фасад оздоблюють фігури скульптура та малярство, теж авторства Попеля.
а ще пам'ятник польському поету Корнелю Уєйському перед будинком колишнього міського казино на проспекті Шевченка, 13, який був встановлений 1901 року. Після Другої світової війни монумент був перевезений до Польщі. Цього ж року завершено фонтан із мармуровою фігурою оголеної німфи при вході до пасажу Міколяша. На жаль, він не зберігся. На початку 1907 року скульптор здобув друге місце в конкурсі на найкращий проєкт пам'ятника Тадеушеві Костюшку у Вашингтоні. Переможцем журі визнало проєкт іншого львівського скульптора – Станіслава Романа Левандовського. Але тодішній президент США Теодор Рузвельт віддав перевагу проєкту Антонія Попеля. Митець подався до Америки, де працював у Чикаго над створенням пам'ятника. Але так і не зміг дочекатися урочистого відкриття монумента Костюшкові в американській столиці. Тяжко хворий, скульптор повернувся у листопаді 1909 року до Львова. Помер Антоній Попель 8 липня 1910 року. Поховали його на Личаківському кладовищі біля могил його доньки Ядзі та тестя Леонарда Марконі.